Добрий вечір на 12-му каналі. Традиційно у цій порі говоримо про наше із вами здоров'я у проєкті «Телемедицина». Сьогодні будемо спілкуватися про здоров'я нашого зору із офтальмологиною Волинського обласного офтальмологічного центру Волинської обласної клінічної лікарні Катериною Гуцалюк. Добрий вечір вам. Доброго вечора. Рада всіх вітати. І будемо розбиратися взагалі, я так розумію, із поняттям зору, як це все працює, тому що я думаю, що багато людей навіть і не уявляють, як це має бути насправді, просто бачать і слава Богу. А окрім того, про різні проблеми, які можуть виникати, про це все протягом нашого ефіру, до якого, до речі, можете долучатися і ви за номером телефону, який час від часу з'являтиметься на ваших екранах 0800 40 0012. Усі дзвінки на цей номер телефону в межах України абсолютно безкоштовні. Тож ваші питання до нашої гості, офтальмологині, можете без проблем ставити, телефонуючи до студії. Але почну все-таки із загального, як працює зорова система. Я розумію, що ось сигнал якийсь поступає в організм світловий, і я бачу вас, ви так само бачите мене, ми бачимо все навколо. Але як це працює в системі? Взагалі розпочнемо, може, з будови ока, як такого органу. Око має, от ми бачимо, три оболоночки тут. Поверхнева оболонка – це білкова оболонка, вона складається з склери і з рогівки, її прозорої частини. Друга оболонка – судинна, до неї входить райдушка, далі таке спеціальне цилярне тіло, яке утримує кришталик. І тут, власне, судинна оболонка. І третя оболонка внутрішня, найважливіша одна з таких – це є сітківка. Взагалі, як відбувається процес зору? Світлові промені, як ви вже сказали, вони... Можете мені все-таки показати? А, обов'язково. Якщо чесно, щоб я побачив. Добре, світлові промені, які потрапляють на прозору рогівку і кришталик, вони заломлюються, тому що тут є певні такі оптичні середовища з певною силою. Коли ці промені і, відповідно, зображення заломилися, воно попадає на сітківку. В сітківці є фоторецептори, які сприймають зображення, і по зоровому шляхові, який розпочинається з зорового нерву і йде в межі головного мозку, зображення попадає до спеціальних зорових центрів в корі головного мозку, це потиличні ділянки, і там вже формується зображення. Тобто для якісного зору потрібно, щоб здоровим було в комплексі і око, і головний мозок, тоді ми можемо говорити про якісний зір. Але чим можна ось ці точки, які безпосередньо приймають світло, порівняти? Я думаю, що багато хто бачив, наприклад, матрицю фотоапарата десь на зображеннях, де так само є якісь певні пікселі, які сприймають. Це щось подібне? Взагалі так. Тобто, власне, сітківка, вона має от... дуже багато нервових клітиночок, рецепторів, які сприймають кожну точечку зображення. І от, власне, такі своєрідні біопікселі, можна їх так умовно назвати, вони і формують цілком те зображення. Гаразд, а тоді, відповідно, в мозок, в центральну систему це потрапляє і тільки таким чином переробляється цей сигнал. Так, тобто мозок, він... як сприймає вже картинку в цілому, тобто обробляє зображення від двох очей і складає його в цілком таку 3D повну картину. Гаразд, але які ще органи можуть бути задіяні в тому, аби ми бачили, окрім безпосередньо очей і головного мозку? Чи є тут ще якісь нюанси? Тому що я знаю, що дуже часто, якщо люди десь пошкоджують, там, можливо, щось, що пов'язане із спиною, із хребтом, із спинним мозком, то теж бувають деякі проблеми із зором водночас. Взагалі це таке питання більше защемлень судин, які от ідуть до головного мозку, і, власне, з них і в подальшому і кровопостачається і око, і ті центри головного мозку, які відповідають за зір. Там можуть бути нюанси, але, в принципі, це так більше судинна патологія виглядає.
Гаразд. Які все-таки проблеми можуть виникати із конкретним компонентом, який ви вже називали, в оці, і що призводить до того, що людина погано бачить? Ну, наприклад, якщо рогівку першу взяти. Ну, взагалі, от, будь-який з відділів, якщо ми візьмемо, вони ведуть до певних, скажімо, змін в зображенні. Як ви правильно сказали, починаючи від рогівки, закінчуючи в оці, власне, сітківкою зоровим нервом і продовжуємо весь зоровий аналізатор до кори головного мозку. Якщо уражається будь-який з цих відділів, ми будемо мати певні ушкодження позору, його нечіткість, зміну якості і так далі. Ось якщо конкретно з рогівки, от за що вона відповідає? Чи це кут направлення світла, чи що? Ну, взагалі так, тому що це рогівка, вона є першим таким оптичним заломлюючим середовищем, і вона відповідає, ви правильно сказали, за заломлення світлових променів. Різні патології рогівки можуть призводити до того, що світло заломлюється нерівномірно, чи певні якісь рубці або помутніння заважають взагалі світлу проходити. Тобто це є такі от моменти, коли чіткість може збиватися зображення. Те ж саме, я так розумію, стосується і кришталика безпосередньо, який вже всередині. Так, кришталик – це теж оптична, власне, це є оптична лінза ока, яка теж заломлює світло. І з віком ми всі знаємо про те, що кришталик мутніє, він стає менш прозорим, і це теж призводить до зміни якості зору. А ось коли ми говоримо там про астигматизм, наприклад, угу, в людини, то це пов'язано саме з кришталиком? Що ні. Це пов'язане більше з рогівкою. Ага. Так, тобто близорукість, далекозорість, так звана міопія, гіперметропія і астигматизм – це аспекти якості зору, пов'язані з рогівочкою. Я зрозумів. Гаразд, а якщо говорити про сітківку безпосередньо ока, то вона зазвичай при хорошому кровопостачанні працює в нормі. Тобто з віком вона не погіршується. Чи теж бувають нюанси? Є різні патології, які, на жаль, можуть як зустрічатися від в різному віці. І сітківка, вона є, я б сказала, основною в формуванні зображення. Тому що, наприклад, якщо все крім помутнінь і рубців там на рогівці, чи помутніння в кришталику ми можемо певним чином виправити, то з сітківкою працювати набагато складніше. І, на жаль, вона є такою дуже ніжною тканиною, при ураженні якої є різні наслідки, і не завжди їх можна, на жаль, виправити, але ми робимо все для того, щоб, якщо людина має певні проблеми, то допомогти їй в цьому. Ну, ми ще з вами згодом поговоримо, тому що, наскільки я розумію, у Волинському обласному офтальмологічному центрі йдеться не лише про поверхневе лікування, а й про серйозні операції. Звичайно, так. Гаразд, але якщо от безпосередньо так ще поки що про здоров'я самого ока і в роботи його в системі, то зрозуміло, що це пов'язано з судинами, з головним мозком і, відповідно, напевно, з іншими органами нашого організму. То з яких причин, в тому числі і з проблемами з іншими органами, можуть виникати проблеми з зором? Ну, насамперед, наше око ще має допоміжний апарат. Це повіки, сльозні залози, певні потові, жирові залози в повіках. Може бути проблема навіть там. Якщо ми говоримо про синдром сухого ока, то це теж певне подразнення, і ми мусимо зволожувати очну поверхню. Якщо це сльоза недостатньої якості виділяється, це теж впливає на чіткість зору. Якщо говорити про суміжні патології в людському організмі, які можуть впливати на якість зору, на гостроту зору, то це і цукровий діабет, і гіпертонічна хвороба, різного роду неврологічні проблеми. Тобто наш організм, він взаємозв'язаний. А якщо вважати, що око – це частина головного мозку, яка винесена на периферію, ну, то відповідно є і різні впливи. Угу. Я не можу не запитати про якість сльози, якщо чесно, вперше про це чую. Розкажіть, що це, як це можна
пояснити і як це можна взагалі виявити? Ну, взагалі, сльоза та й сльоза. Я зрозуміла. Взагалі наша сльоза, вона має три шари. Вона має муцин, вона має водний шар, водну фракцію, вона має жировий, ліпідний шар, і вона має шар такого антибактеріальний, який вмістить в собі муцин, лізин і так далі. І кожне пошкодження кожного з шарів, воно має певні наслідки. Тобто, якщо пошкоджується ліпідна фракція, то сльоза занадто швидко випаровується з поверхні ока. Якщо недостатньо водної фракції, то відповідно, ну, і апріорі мало недостатньо зволоження. Так. Якщо пошкоджується цей антибактеріальний такий шар, то, відповідно, можуть розвиватися різні, різного роду запальні реакції. Навіть до такого може доходити. Uh-huh. Тобто, за якість сльози відповідає сльозна залоза. Вона може змінюватися навіть у деяких випадках системних захворювань, таких от, як з цим дуже стикаються хворі ревматологічного профілю. От, дослідити взагалі сльозопродукцію ми можемо і в умовах ну, як нашого кабінету, і як поліклінічного, так і стаціонарного. Проводимо тести Ширмера. Це спеціальний тест, який за певний час показує, скільки виробляється сльози. Яка треба інтенсивність. Плакати. Ні, плакати не потрібно, ні, звичайно. Скільки сльози виділяється, ми можемо плюс-мінус орієнтуватися, чи сльоза, чи це гіперпродукція, чи гіпопродукція сльози. Ну і, звичайно, ще є такий тест з профарбовуванням поверхні ока, який нам показує, які, якщо є участки профарбовані, то значить там є участки недозволоження. Угу. От. Ну, власне, так перевіряємо. Гаразд, але якщо безпосередньо не відвідувати поки що там офтальмолога, чи можна самотужки зрозуміти, що є все-таки якась проблема зі зволоженням? Я зрозуміла. Ну, взагалі, такі пацієнти, вони мають певний такий ряд скарг, які нас наштовхують на те. По-перше, людину турбує інколи почервоніння, може виникати. Може виникати відчуття стороннього предмета. Тобто, от кажуть, ніби як пісочок. Так, пісок в очах. Може бути надмірна подразливість на вітер, на сонячні промені. Інколи навіть, от кажуть, коли от читаю, там, чи дивлюся на, там, на монітори і так далі, от таке враження, що хочу кліпнути, а повіки як сухі, аж таке от відчуття навіть є. Ну, це вже, напевно, серйозний наслідок. Якщо ну так, якщо кліпну, так, то це вже ми говоримо про такі досить неприємні зміни. Ми, звісно, в нашій програмі є противниками будь-якого самолікування, але тим не менше мушу запитати, тому що багато глядачів впевнений, що при почервонінні використовують відповідні якісь краплі, які знімають лише ось це подразнення нібито, або ж просто звичайні зволожуючі краплі, так звана штучна сльоза. Чи можна і те використовувати от при такому відчутті? Ну, взагалі, я прихильник того, що якщо щось турбує, то треба йти до спеціаліста. Нічого собі самому назначати не варто, тому що штучні сльози є різні. Тобто, в залежності від того, чи нам потрібно зміцнити ліпідний шар, чи наситити водну фракцію, є різні сльозозамінники, і їх має вам підібрати ваш офтальмолог. Якщо це почервоніння очей, воно теж буває різним, і треба йти до лікаря-офтальмолога, щоб він подивився, чи це якесь там почервоніння тільки в якомусь певному сегменті, чи це взагалі подразнення. Тобто самим себе лікувати ніколи не варто. Гаразд, але які здебільшого є причини ось будь-яких хвороб, пов'язаних із нашим зором? Чи це якийсь недогляд за очима, чи це просто якась спадковість, можливо? Ну, дивіться, як ви вже добре сказали, починаючи від гігієни зору, закінчуючи спадковістю, закінчуючи супутніми захворюваннями, дуже якби різний спектр причин.
Гаразд, ось про гігієну, наприклад, це я так розумію, коли брудними руками до очей торкаємося, чи це глибше поняття? Ну, взагалі брудними руками нікуди не треба торкатися. Mm-hmm. Гігієна очей, гігієна зору, вона починається дійсно з того, щоб були доглянуті і чисті повіки, щоб на віях не було ніяких там лусочок, кірочок, щоб очки були спокійними, не подразненими. Це залежить також від режиму роботи відпочинку, від того, чи ви буваєте на свіжому повітрі, чи ви займаєтеся спортом, від віку залежить, від умов праці, чи це запиленість, чи це надлишкове освітлення, чи це робота з моніторами. Залежить від спадковості. Мама, тато мали якісь проблеми, там дідусь, бабуся. Від супутньої захворюваності, як я вже сказала, цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, ревматологічна, екологічні різні хвороби. Це все в комплексі дає нам от таку картину, вже в якому стані наше око знаходиться. Ми зараз з вами детальніше поговоримо про ті проблеми зі здоров'ям, які впливають і на зір. А для наших глядачів я хочу нагадати, що ви можете телефонувати до нас у студію, ставити власні запитання до спеціаліста за номером телефону, який ви бачите на своїх екранах. 0800 40 20 12. Усі дзвінки на території України абсолютно безкоштовні. Ось, напевно, найпоширеніше це щось пов'язане із артеріальним тиском, наскільки я розумію, оскільки маленьких якихось судинок в оці дуже багато. Як підвищений тиск впливає на зір? Які процеси відбуваються в очах при цьому? Ну, взагалі, підвищений артеріальний тиск, він впливає на всі судини в організму в цілому. І око не є виключенням у даному випадку. Є в органу зору і поверхневі судини, і внутрішні судини, і ціла судинна оболонка, як ми вже згадували. Тобто, найчастіше гіпертонічна хвороба, так звана некоригована гіпертензія, вона може призводити до крововиливів, тому що тиск високий, калібр судинок в очкові маленький досить, і ми можемо мати такі неприємні наслідки від крововиливів на поверхні ока до крововиливів на сітківці і до крововиливів у склисте тіло, яке знаходиться всередині ока і виповнює його зсередини. Тобто навіть такі наслідки – це злоякісна гіпертензія насправді. Ну, от. Тобто, чи я правильно розумію, що якщо ми відчували хоча б якесь найменше підвищення артеріального тиску і після цього побачили почервоніння в очах, то нам варто відвідати офтальмолога? Звичайно, так. Тобто, це перш за все, навіть до офтальмолога вас керує кардіолог ваш. Ага. Тому що ми з кардіологами дуже тісно співпрацюємо. І, як правило, вони завжди хочуть огляд очного дна, чи там немає проявів, проявів ретинопатії. Тобто, гіпертензивному типу. І що це значить? Тобто, що ми можемо на очному дні, ось тут, всередині теж є судини, по сітківці йдуть, чи ми не бачимо звуження артеріол, поширення і повнокровність венул, чи ми не бачимо певних таких ознак, які кардіолога наштовхнуть на те, що, може, людина це вперше до нього прийшла, але вже певний час вона має ту артеріальну гіпертензію, тому що окуліст – це, по суті, єдиний спеціаліст, який може прижиттєво оглянути судини, якби внутрішньо, так, без зведення жодних контрастів, ну, просто прийшли на огляд, подивилися очне дно. Тобто це завдяки, я так розумію, лінзі додатковій і світлу. Так. Це можна на очне дно поглянути, це абсолютно безпечно. Я думаю, хто хоч раз був у офтальмолога, цю процедуру проходив, це дуже швидко і абсолютно безболісно. Я, наприклад, щоразу так роблю, коли перевіряю зір. Але все-таки, якщо є почервоніння на очах, то чи не може людина сплутати його там з артеріальним тиском? І чи звертаються пацієнти з таким, що нібито вони переживають, що це через тиск? Ну, взагалі, це звичайне почервоніння, перепрошую, через втому, наприклад. Ну, взагалі так, от часто люди приходять, там от втома, очі почервоніли, але завжди важливо з пацієнтом говорити, задавати йому такі питання, на які ми, маючи відповіді,
орієнтуємося, яка людина по здоров'ю. Чи маєте ви підвищений тиск? Чи ви колись його міряли? Чи відчували, там болить голова, пульсує, не пульсує? І тоді ти вже орієнтуєшся. Ти можеш направити до кардіолога, і там буде обстеження. Тобто це завжди треба дивитися комплексно. Не можна сказати, що от, так і тільки так. Кожен індивідуальний пацієнт, і в кожного це завжди по-різному. Ну, ми ще чули про таке поняття, як очний тиск безпосередньо. А чи відрізняється він від артеріального, який традиційно там міряють сімейні лікарі? Звичайно, відрізняється. Артеріальний тиск – це є артеріальний тиск, внутрішньоочний тиск – це є тиск всередині ока. Тобто ось ця рідина, яка знаходиться всередині, і ви говорили… Вона теж має певний тиск. Так, вона має певний тиск зсередини, і міряється він в умовах офтальмологічного кабінету, і є певні межі, і якщо ми бачимо підвищення або навпаки заниження, то це теж говорить про певні патології. Ну, я так розумію, це ж не в буквальному розумінні міряють тиск, як то стискають руку, то на око, ні, на око так не робиться. Не стискають, ні. Яким чином це відбувається? Є різні методи виміру внутріочного тиску. В нас можливе проведення двох з них. Це пневмотонометрія, коли тиск в оці вимірюється за допомогою швидкого потоку повітря, яке в свою чергу відбивається від рогівочки, створюючи певний вогнуття і назад. Рогівочка наша випрямляється, і це певні там машина обробляє ці показники, виводить нам середнє значення, тому що завжди іде три виміри, і середнє значення ми приймаємо за правильне, або вимірюється по методу Маклакова. Це коли очне яблуко знеболюється місцевим анестетиком, людина лягає, займає горизонтальне положення на кушеточці, і ми маємо такі грузики, вони мають певну вагу, їхні поверхні профарбовуються спеціальним барвником. Ми робимо вимірювання, відбиваємо їх на папір і за допомогою спеціальної шкали визначаємо, який тиск ми маємо. Я зрозумів. І друга проблема зі здоров'ям, яку ви називали, що серйозно впливає на здоров'я зору, це цукровий діабет. Так. Яким чином це пов'язано, поясніть, будь ласка. Цукровий діабет впливає на сітківку. Тобто, переважно от удар іде сюди. Від чого починається? Починається все з рівня цукру крові, і залежить теж дуже багато від стажу діабету, скільки років людина має діабет. Взагалі, коливання цукру крові, і, як правило, ці люди теж мають артеріальну гіпертензію, і коливання артеріального тиску, вони призводять до, по-перше, таких ішемічних моментів в сітківці, коли от тиск високий, кровопостачання трошечки менше, сітківка реагує. Вона дуже ніжна, це така тендітна нервова тканина. І коли йдуть коливання цукру, тобто я не кажу там про коливання 6-8, це такі м'які коливання, а я говорю про коливання такі так, що, наприклад, над ще там 3, ми там чуть не в гіпоглікемію заходимо, а там в обід 12, потім ще вище, на вечір знов впало. І оці коливання цукру, вони теж призводять до певних порушень в сітківці. Ті самі йдуть ішемічні процеси, ті самі йдуть процеси пероксидного окислення, які теж погано впливають на сітківку. Тобто це все йде як такий комплексний вплив. Тобто я правильно розумію, що вона стає менш чутливою? Так, ні, не менш чутливою, ні. Чому часто люди з цукровим діабетом, вони скаржаться на зниження зору? Тому що коли йдуть коливання артеріального тиску і цукру крові, сітківка, як правило, от я вам вже розказувала, має оці ішемічні процеси і має процеси, коли надлишок цукру теж впливає, як і гіпоксичний фактор, і недостатньо поживних речовин доходить до сітківки, вона має ця патологія таких три стадії.
Ми можемо мати непроліферативну, препроліферативну діабетичну ретинопатію і проліферативну. Непроліферативна – це коли, в принципі, людина має нормальний зір. Але при огляді очного дна ми можемо зауважити дуже мілкі такі точкові крововиливи, ми можемо зауважити звуження судинок і так далі. Препроліферативна стадія – це коли людина зауважує те, що от гірше стало видно. А як гірше стало видно? От нечіткість, затуманення зору, нечіткість контурів звичних для вас предметів. Тобто предмети можуть змінювати форму в деяких випадках. Підвищений рівень цукру теж призводить до так званого затуманення зору або навпаки за низький цукор. Тоді ми можемо спостерігати на сітківці не лише такі точкові крововиливи, їх стає дедалі більше. З'являються тверді м'які ексудати. Це такі відкладення життєдіяльності клітин з певним ішемічним компонентом. З'являються набряки в центральній зоні, яка відповідає за найгостріший зір, за такі межі найгострішого зору. Розвивається так званий діабетичний макулярний набряк, який є досить серйозною проблемою. І остання стадія – це проліферативна діабетична ангіопатія, коли, на жаль, некориговані цукри, коли, на жаль, такий діабет важких форм. Ну, не завжди ми можемо все скоригувати, не завжди так організму вдається. Виникає проліферація. Це такі звані тяжі, які інколи підтягують сітківку до склистого тіла. Тобто тут є така мембрана, на якій можуть утворюватися проліферації. Тобто судини, які не мають правильної будови, вони підкровлюють. І так звані можуть бути і гемофталіми крововиливи в склисте тіло. Можуть бути тракції судин, тракції сітківки. Тобто сітківочка наша не прилягає рівненько, а вона так припідвищується. Ті самі набряки в макулі, в макулярній зоні, в зоні найгострішого зору. І це все комплексно, звичайно, погіршує якість зору. Гаразд, але чи можна це якось виправити все-таки? Бо ви говорите про такі дуже тонкі моменти. Ви вже неодноразово сказали, що сітківка – це дуже ніжний компонент ока, складник, можливо. І так, ось як тоді можна з цим якось поборотися? Звичайно. З цими хворобами? Перш за все, коли є встановлений діагноз цукрового діабету, а не досить рідко, саме офтальмолог при такому поточному огляді ставить питання, чи у вас є цукровий діабет? І, як правило, люди кажуть ні. А ми бачимо зміни на очному дні, характерні для цукрового діабету. І навіть інколи офтальмолог скеровує вперше до ендокринолога пацієнта. Перш за все, це контроль рівня цукру крові і артеріального тиску. Це основа основ. Далі є різні методи лікування, є і лазерні методи лікування, є методи інтравітреальних ін'єкцій, коли ми вводимо препарати безпосередньо всередину очного яблука, є і хірургічні методи лікування, тобто спектр їх досить широкий. Але це є індивідуальний підхід, і для кожного пацієнта він є особливим. Ну, операція або якісь уколи, ми вже говорили перед ефіром, це досить боляче може бути. Як цей взагалі процес відбувається? Як можна на такому дрібному органі, як око, всі ці певні операції зробити? Ну, по-перше, ніхто, як в народі кажуть, по-живому нічого не робить. Звичайно, є знеболення. Знеболення як місцеве, так і в разі оперативних втручань і загальна седація. Ми співпрацюємо з анестезіологами, звичайно. Ну, а далі під знеболенням вже ми виконуємо ті маніпуляції, які нам необхідні є. Я так розумію, в обласному офтальмологічному центрі все можна зробити, що стосується тих питань, які ми щойно обговорюємо. Лазерні методи в нас наявні. Наявні інтравітреальні ін'єкції, так звані.
ін'єкції до порожнини ока, коли ми вводимо препарати безпосередньо. І також ми є на шляху до операцій на сітківці. Ми вже мали такий досвід, ми маємо кадри, які можуть виконувати дані втручання, тобто кадровий склад є. Чекаємо на забезпечення, щоб розпочати. Я зрозумів. Ще одне питання – це глаукома. Мені здається, теж дуже розповсюджена проблема. Розкажіть, як вона проявляється? Взагалі, глаукома – це тихий крадій зору. На початку нічого не болить. Ага. В принципі, людину нічого не турбує. Взагалі, глаукому найчастіше виявляють або коли людина знає, що в родині була глаукома в когось, тому що ця хвороба, вона має спадковий фактор передачі інколи. І другий момент – це профілактичні медогляди. Звичайно, всім повинні відвідувати офтальмолога щонайменше раз на рік, коли це просто огляд для себе, який має безпосередньо включати огляд очного дна. І, звичайно, якщо є певні сумніви в офтальмолога, то він буде дообстежувати і виявляти. Але що це взагалі за крадій? Крадій зору, де він проявляє? Я зрозуміла вас. Як він взагалі на оці, де він знаходиться? Значить, глаукома, перш за все, проявляється підвищеним, найчастіше, підвищеним внутрішній тиск. Ага. Тобто, тиск всередині очного яблука виходить за рамки своєї норми. Більше, ніж потрібно. Так, він більше, ніж потрібно. Людина може інколи це відчувати. Особливо зранку, коли ви просинаєтеся, включаєте світло, перехід з темного до світлого, може виникати таке от відчуття, як райдужні кола розходяться навколо цього джерела світла. Інколи можуть бути болісні відчуття. От ніби болить голова, скроня, а от кардіолог не може нічого знайти. І п'єте таблетку не допомагає. Інколи можуть бути певні затуманення зору. От туман-туман і ніби проходить. Тобто це до себе треба прислухатися. І якщо є якісь у вас от мінімальні такі дзвіночки, то на це завжди треба звертати увагу. Ну ось я, наприклад, чув, що глаукома може виникати, якщо є надмірна кількість світла. От вона в великий період, якщо люди працюють із великою кількістю світла, чи ще щось подібне, то ось це може накопичуватися в оці і згодом це виникати. Ну, чи це теж Це взагалі трошечки міфів. До складу міфів відносимо, так, але є різні види глаукоми. І для певних видів глаукоми дійсно світло є подразником. Ага. Ну, але подразником, я так розумію, коли вже вона все ж таки наявна. Так, коли вона вже наявна, так. Зрозуміло. Далі я пропоную вже так детальніше поговорити безпосередньо про ті проблеми, з якими ми зіштовхуємося в буденному житті, бо ми надто заглибилися у якісь серйозніші питання, які, звісно, потрібно безпосередньо з офтальмологом, безпосередньо з лікарем вирішувати. Я нагадаю перед цим нашим глядачам, що ви можете телефонувати до нашої студії за номером, який ви бачите на своїх екранах 0800 40 20 12. Усі дзвінки на території України абсолютно безкоштовні. Далі, все-таки, дуже багато є питань і міфів про зір, і про те, як ми ним правильно або ж неправильно, а можливо, некоректно скажу, але користуємося. Найперше, взагалі, це про гаджети. Ну, напевно, всім батьків в дитинстві казали, не сиди довго біля телевізора, а зараз сучасні і підлітки, і діти так само це дуже часто чують, що може там телевізор чи там смартфон, планшети і все інше надто впливати на зір. Чи справді це так? Ну, взагалі, міф стосується того моменту, от кажуть про екрани. Всі сучасні гаджети, вони мають захисне покриття, і, в принципі, їхнє випромінення не стільки впливає на орган зору. Впливає відстань, з якої ми працюємо. Надмірно довга і часта робота з близької відстані, вона спричиняє або є так званим тригером, тобто є пусковим фактором,
фактором так званої міопіїзації ока, тобто розвитку близорукості. Ага. Це так, але все ж таки, особливо для дітей, так само грає роль і час роботи з гаджетом. Він має бути особливо для дітей і підлітків обмеженим. Це що стосується гігієни зору. Звичайно, впливає і розмір будь-чого, шрифтів, з якими ви працюєте, час роботи, як я вже сказала. От. Ну і відповідно зосередженість. Якщо... Так. Окей, я просто хочу вже конкретно по кожному пункту пройтися, звичайно, аби розібрати все по поличках, звичайно, як то кажуть. Найперше – це відстань. Ну, зазвичай так, люди як отак от тримають той смартфон в буквальному розумінні, гортають стрічку Фейсбука, і це буквально навіть не на витягнутій руці, зазвичай десь в половину приблизно. Це, я так розумію, вже некоректна, неправильна відстань для того, щоб споживати якийсь контент, дивіться, щось читати. Взагалі відстань для читання адекватна – це 30 сантиметрів, ну, плюс-мінус орієнтовно від очей. Це є відстань зблизька, і це називається відстань для читання. Часто люди сидять занадто близько телефон до себе, от, ну, приближують, або там на витягнуту руку, як ви сказали, відводять. Ага. Тобто це є некоректні відстані. І потрібно завжди вважати і на своїх рідних, і близьких. А чому ти так близько дивишся? А може тобі щось погано? А чому ти там собі відсовуєш, там занадто далеко? А може треба сходити до окуліста? От, і власне от в цей момент він завжди грає роль. Ну ось я помітив, що моя мама теж останнім часом відсовує телефон подалі, але до офтальмолога вона збирається вже років 3. Ну. Це, я думаю, в багатьох виникає таке питання, але я сподіваюся, що наша із вами розмова, можливо, когось все-таки підштовхне до того, аби зацікавитися власним зором і піти принаймні на якусь навіть поверхневу перевірку для того, щоб зрозуміти, чи є якісь проблеми, чи немає. Окрім того, ви говорили про яскравість, про насичення картинки і цього всього іншого, про те, що сучасні екрани нібито мають якийсь захист. Звичайно. Про що йдеться? Кожен екран, він покритий певними такими шарами, які мінімізують шкідливе випромінення для очей. Ще що можемо порадити, це можна вдягати так звані антиблікові окуляри, тобто які це випромінювання відбивають, і ми сприймаємо як чисту картинку. Ну, а такого як шкідливого там якихось променів ніхто ще не зареєстрував. Тобто, коли говорять, що там багато синього світла, спектру, і воно шкідливе для очей, це не зовсім коректно. Ну, взагалі, синій спектр, він є тим спектром, який орган зору сприймає найширше і в найповнішому об'ємі. Але це більше стосується сонечка, ультрафіолетових променів, тобто невидимого синього спектру. А синій колір від телефону, ну, нічим не шкодить. А ще от ультрафіолет, нібито теж там екрани виділяють, чи це так само? Ну, це міф, я вже зрозумів, що ми захищені від цього. Так, це залежить, я думаю, від моделі телефону більше. Ну, тобто старі телефони можуть, в принципі, щось подібне виділяти. Ну, більше старі смартфони, які ще там не мають модернізованих покриттів, екранів, але ми завжди навіть з таким телефоном можемо звернутися в магазин і попросити поклеїти захисне скло, яке там з тими покриттями наявне. Гаразд. Ну, але якщо говорити, наприклад, про ультрафіолетове випромінювання, воно існує і в лампочках, я так, наскільки орієнтуюсь, і безпосередньо від сонця так само воно, звісно, є. Звичайно. Чи воно шкідливе в такому випадку? Ну, від ламп не настільки шкідливе, тому що всі ми маємо лампи вдома, лампи розжарювання, чи то енергозберігаючі лампи, тобто воно не є в таких кількостях, яке дуже шкодить. Звичайно, якщо дивитися прямо на сонце, і особливо на сонячне затемнення, то так, це можуть бути і серйозні наслідки для зору, і можуть формуватися опіки сітківки, тобто з цим жартувати не потрібно. Прямо на сонце дивитися не зовсім здорово. Для цього і були винайдені сонцезахисні окуляри, які є з УФ-фільтрами, і навіть люди, які мають порушення зору, яким потрібні окуляри, зараз наявний дуже великий вибір лінз-хамелеонів, які при тому, як ти виходиш на вулицю, є сонечко, вони трошечки міняють колір і захищають теж від ультрафіолетових променів.
Гаразд, але є такі окуляри, знаєте, повністю прозорі і з ультрафіолетовим фільтром. Теж є лінзи такі, так. Тобто вони можуть допомогти для того, щоб убезпечити? Ну, звичайно, це все в оптиках наявне. Зараз дуже широкий спектр лінз з дуже великим діапазоном покриттів, як для повсякденного використання просто, от, ну, бо ти користуєшся окулярами, так і для професійного використання. Це стосується там водіїв більше, людей, яким потрібна чіткість зору і надалі наблизь разом. Тобто є дуже великий вибір наразі оптичної корекції. Тобто, але глобально ультрафіолет, якщо не дивитися безпосередньо, як ви кажете, на сонце, особливо на наш зір теж не впливає? Ні, я би сказала, що ультрафіолет, от як я вже сказала, що діткам потрібно знаходитися на свіжому повітрі, особливо в сонячні дні, тому що діткам дуже важливо мати вироблення вітаміну D, а це, як, ну, як ми всі знаємо, сонечко цьому сприяє. Тобто просто все має бути в міру. І прогулянки, і активний відпочинок, і заняття спортом – це все дуже комплексно взаємозв'язано. Гаразд, але от якщо говорити безпосередньо для дітей, це ціла окрема тема, мені здається. Але тим не менше, із найменшого віку, чи можна допомогти дитині зберегти зір? Як це можна зробити? Ну, перш за все, це, як ми вже згадували, гігієна зору. Скільки ти працюєш зблизька, скільки ти відпочиваєш, чи є взагалі якісь порушення по сімейній лінії, чи дитина скаржиться, що от мені погано видно дошку, на це теж треба звертати увагу. Звичайно, що в школі завжди проводяться профогляди. Діткам перевіряють зір, і якщо є якісь нюанси, то їх направляють до дитячого офтальмолога. І дитячі офтальмологи вже, власне, цим займаються. Є різні методи лікування діток, і, власне, і профілактичні методики вони застосовують. Тобто завжди за цим треба слідкувати. Звичайно, що краще чомусь запобігти і профілактично щось зробити, ніж щось вже лікувати наявне. Ми зараз з вами продовжимо тему безпосередньо дітей і як їх від цього вберегти від погіршення зору, але у нас є телефонний дзвінок до студії. Кажуть мені мої колеги, що це пані Галина. Добрий вечір вам. Доброго вечора, пані Галино, слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Яке у вас питання сьогодні? Пані Галино. Я хотіла задати до пані Катерини, до шановної пані Катерини. Хотіла задати таке питання. Я захворіла на коронавірус і перший раз узнала, що у мене цукровий діабет 11,5 цукор у мене був. Скажіть, будь ласка, Катерина, мені, може воно буде таке, от коронавірусу, чи може мене раніше він був, може буде такі? І які ознаки цукрового діабету, якщо є цукор, які ознаки, так, ну, що відчуває людина? Дякуємо вам, пані Галино, дякуємо за дзвінок. Зараз спробуємо відповісти на це питання. Я розумію, що це більше до ендокринолога, наскільки так, я розумію, а не до офтальмолога питання, але... Тим не менше... Ну, з таких загальних ознак може бути як відчуття спраги, коливання ваги, відчуття голоду, деколи такі, от, що людина не може, от, треба щось буквально з'їсти, бо ну, от настільки дуже відчувається голод. Ну і відповідно, якщо це людина, яка перенесла коронавірус, якщо був виявлений під час того підвищений рівень глікемії 11, це є вже першим і беззаперечним приводом звернутися до ендокринолога по консультації. Я сподіваюся, що пані Галина так і зробить, тому звичайно, що все-таки варто дбати про своє здоров'я безпосередньо із спеціалістами, які можуть щось порадити. До речі, до теми коронавірусу і зору ми трошки згодом повернемося у нашій програмі. Обов'язково пояснимо і ці проблеми і нюанси, які можуть виникнути. Але продовжуючи тему дітей, то є ще такі різноманітні в батьків, напевно, стереотипи, що потрібно дитині давати багато чорниць, там щось подібне в сезон, багато моркви для того, щоб зір був хороший. Чи може це все-таки хоча б в дитячому віці допомогти? Бо, наскільки я знаю, то в дорослому це зазвичай вже ніяк не допоможе.
Ну, взагалі, їсти вітаміни здорово в будь-якому віці. І так як наш край має достатньо чорниці в сезон, і морквочка теж всіх росте на городах, бабусів, дідусів, так точно. Але треба ще ці продукти їсти правильно. Ці вітаміни, які важливі для зору із чорниці, із моркви, вони засвоюються, вони є жиророзчинними, перш за все, і вони засвоюються в організмі, коли вони їдяться, споживаються з жиром. Тобто чорниця має бути сметанкою, морквочка має бути сметанкою, дає якийсь відсоток жиру, чи там з олійкою і ложечка там цукру, щоб дитина не так та олія була не дуже їй смачна. Тобто виходить, що коли я чорницю їм просто з цукром, бо не люблю зі сметаною, то ніякого ефекту не отримаю. Ну, ви отримали ефект, але він мінімальний, але міг би бути більший, скажімо так. Я зрозумів. Гаразд. Тоді далі пропоную нам із вами поспілкуватися, а загалом про більш поширені проблеми, коли ми маємо близорукість або далекозорість. Ну, так звану, звісно. Так. А коли безпосередньо ми йдемо по окуляри, наприклад, і купуємо із мінусовим показником або ж із плюсовим. Розкажіть, чи це виникає так само у зв'язку із якимись проблемами зі здоров'ям, чи це в силу віку, чи взагалі з яких причин це зазвичай? Ну, перш за все, міопія і гіперметропія – це близорукість і далекозорість, як ми кажемо так в народі. Це, перш за все, це особливості будови. Тобто, є будова певна рогівки, яку треба скоригувати. Є різні фактори, які можуть так, ну, сприяти розвитку. Це і генетична схильність, це і вік, тому що для певного віку є свої патології. Ну і, в принципі, як ми вже сказали, і навантаження на зоровий аналізатор, це теж в певній мірі може бути тригером. Ну. Ну, але ми з вами знову ж таки перед програмою спілкувалися там про мій зір, що в мене не є великий мінус. Так. І ви мені розповіли про те, що до певного віку, там приблизно до 25 років, це повинно в ідеалі стабілізуватися, якщо є якісь зміни, і відповідно далі вже вони не повинні проявлятися. Чому тоді в такому випадку це відбувається, і саме там до 25 років, а не далі? Взагалі око як орган, воно росте плюс-мінус до 24-25 років. Тобто поки відбуваються зміни в оці, тоді можуть бути і такі процеси. Поки відбувається ріст організму, так. І це більше стосується діток і більше стосується міопії. Ага. Тому що, як правило, гіперметропія, далекозорість – це є особливості будови рогівки, які ну, в силу своїх особливостей виникають пізніше трошечки. Виникають там після 40. Варто дітей дуже уважно спостерігати і не нехтувати оглядами в офтальмолога, тому що міопія може проявлятися як там з раннього дитинства, так і в середньому шкільному віці, так і от вже в університеті, коли ми маємо дуже велике зорове навантаження і багато там читаємо, пишемо курсові, дипломні і так далі. Тобто є оцей фактор, як я вам вже казала, порушення гігієни зору. Ну так, ну, порушення грубо. По суті грубо, так, гігієни зору. І ці порушення, вони завжди мають бути скориговані офтальмологом. Тобто, якщо є якесь порушення, його потрібно виправити. Тому що, якщо не виправляти, то око, воно перепрацьовує. Воно в постійному тонусі. Воно не може ніяк розслабитись. Тобто, в молодому віці це є дуже важливо. Гаразд, тоді як його все-таки розслабляти, бо знову ж таки багато хто не вірить у там дієвість цих вправ, коли потрібно очима десь там рухати, дивитися спочатку дуже близько, потім далеко. Ну, взагалі, вправи це є трошечки з розряду, ну, як ви вже сказали, міфів, так? Теж так само. Тому що вони, в принципі, оці рухи очним яблуком вверх-вниз, вправо-вліво, по колу, вони покращують кровотік. Але на зміну рогівочки, заломлення її, вони, в принципі, не впливають.
Фокусування, як ви кажете, надалі на близ, це є актуальним для діток. І, ну, в принципі, актуальним є до певного моменту росту організму, коли є активні процеси акомодації. Тобто ми сфокусуємо на близь, фокусуємо надалі, тим самим заставляємо око наше так, ну, працювати, так? Але якщо вже є встановлений діагноз міопії, якщо всі оці наші моменти там дитячі, дитячі офтальмологи знають, є моменти лікування і акомодаційні, і різні там апаратні методи лікування, так, якщо вони не працюють, треба вдягнути окуляри. Тому що коли є повна адекватна корекція цих оптичних порушень, то око знаходиться в рівновазі. Сітківка отримує чітке зображення, яке чітко попадає на сітківку. Не ближче неї, не далі неї, а чітко на неї. І тоді ці процеси, якби, вони в стабільності знаходяться. І наше око, воно працює адекватно. Якщо цього не робити, то, на жаль, ну, розвиваються так звані амбліопічні процеси, коли наша сітківка не отримує адекватного зображення, вона, ну, по суті, не працює. Тобто забуває, як сприймати світло. Ну, грубо кажучи, в тому роді, і розвивається так зване ліниве око. Угу. І якщо в діток оці проблеми міопії не коригувати, і розвинеться амбліопія, тобто ліниве око, то, на жаль, в старшому віці ми вже не зможемо нічого зробити. Тобто це потрібно коригувати від самого початку. Тобто я правильно розумію, що ви кажете, що якщо приписують там окуляри, припустимо, мінус 2 і 0 з показником, то ми повинні саме такі окуляри носити і не зменшувати їх. Ні. Бо я знаю, що є теорія про те, що потрібно зменшити, а потім око нібито адаптується. Самовільно нічого робити не можна. Тобто так, як лікар вам, офтальмолог, підібрав окуляри, так їх треба і носити. Але йдеться про те, що деякі спеціалісти, вони ж теж так рекомендують. Все-таки, ну, взяти, наприклад, менший мінус, бо так нібито буде легше для ока. Ну, дивіться, взагалі всі офтальмологи, я впевнена, вони зараз мають дуже великий, ну, вибір інтернет-навчання, і ми їздимо завжди на конференції, і за останніми рекомендаціями саме міопія та і будь-які зміни заломлення, і гіперметропія, і астигматизм мають мати повну максимальну переносиму корекцію. Тобто, якщо це є мінус 2, і ми ставимо мінус 2, і людина його переносить, то вона носить мінус 2. Не мінус 1,75, не мінус 1,5, а так, як воно має бути. В нас є телефонний дзвінок до студії. Ми, на жаль, не маємо дуже багато часу на нього, але мені передають мої колеги, що вам, глядачі, передають подяку за вашу інформацію, яку ви сьогодні надаєте. Дякую, мені дуже приємно. Я теж вам вдячний, але ми ще маємо декілька питань, які мусимо обговорити. Обов'язково. Гаразд, тоді безпосередньо про корекцію зору. Як це краще зробити? За допомогою лінз чи за допомогою окулярів? Що ви зазвичай рекомендуєте? Тому що тут теж багато офтальмологів різну інформацію надає. Я за будь-яку повну максимальну корекцію, чи то лінзами, чи то окулярами. Перш за все, це залежить від людини. Залежить від умов її праці, залежить від взагалі стилю життя. Але момент з лінзами є такий, що лінзи вимагають певної, контактні лінзи вимагають певної дисципліни. Тобто зранку це має бути обробка рук, обробка лінз, правильне їх одягання, правильне їх знімання, свіжі розчини, лінзи не мають бути простроченими і так далі. Тобто це певна така дисциплінованість. З окулярами, звичайно, легше. Є певні серветочки спеціальні, протер собі лінзочки, вони чистенькі, вдягнув, нос. Але теж за окулярами треба слідкувати, щоб лінзи не були затерті, подряпані, брудні, ну, тому що, відповідно, якість зору тоді ми не отримуємо таку, яку потрібно. Ну і є ще такий момент один, що контактні лінзи мають певні обмеження. Якщо, наприклад, людина має часто запалення повік, це блефарити, часті ячмені, часті кон'юктивіти, алергічні
компоненти, то їм, як правило, лінзи, ну, не те, щоб, ну, вони взагалі протипоказані. Можна десь там вдягнути, ну, там, якісь там, йдеш на прийом, чи на якусь конференцію одноденні, але для постійного носіння – ні. Для цих пацієнти, вони, для них пріоритетніше вдягнути окуляри. Я ще чув про контактні лінзи, те, що не можна їх вдягати під час застуди. Це теж, я так розумію, стосується як і алергічних реакцій. Звичайно. Тому що на них залишаються якісь мікроорганізми, мікроби. Ну, і алергічних, і вірусних процесів, і бактеріальних процесів. Тобто, коли око є неспокійним, око є подразненим, ні про які лінзи мова йти не може. Але, окрім того, дуже часто є ще такі пропозиції про лазерну корекцію, наприклад, зору. Як ви до цього ставитеся? Тому що тут теж дуже багато нюансів, наскільки я знаю, може бути. Так, ставлюсь позитивно, абсолютно. Лазерна корекція зору за останні роки вона дуже спрогресувала. Наприклад, якщо ще на початку ми могли коригувати в міопію і в гіперметропію, тобто в плюс і в мінус 9 діоптрій, то зараз цей діапазон розширився до 15 діоптрій. І розширився також діапазон корекції і астигматизму при певних, ну, якщо це потрібно людині, якщо він наявний. Сучасні лазерні установки, вони роблять дуже тонкі лоскути, дуже тонкі зрізи рогівки, вони дуже ніжно на неї діють. Якщо, наприклад, на початку це були більші обмеження по товщині рогівки, тобто якщо рогівка була затонка, то ми казали, ну, у вас така будова не дозволяє це зробити. То зараз ці обмеження, вони стали менш такими гострими. І вже дійсно, коли рогівка дуже тонка, то так, не можна. Але є такі методи, які дозволяють все-таки виконати це втручання. Ну, але все-таки якісь протипоказання є. Тому що я так розумію, що зір повинен повністю бути сформованим, вже бути сталим, нікуди не рухатися. І, відповідно, багато інших чинників. Ну, якщо ми говоримо про стабілізацію зору, то перед лазерною корекцією будь-який, ну, от, лазерний хірург, оптометрист-хірург, він каже таку фразу, що зір повинен бути стабільним від року часу і більше. Тобто це є періодичні огляди в офтальмолога з виконанням певних діагностичних процедур, які нам допомагають слідкувати за стабілізацією процесу. І якщо наш процес стабільний протягом року і більше, то ми, звичайно, а краще 2 років, то ми, звичайно, можемо виконувати цю процедуру безпечно. Зір і коронавірус. Ми, на жаль, не встигаємо вже подивитися безпосередньо сюжет про це, але тим не менше, як це пов'язано, тому що я знаю, що зовсім нещодавно відбувалася конференція. Відповідно, для офтальмологів і про це серйозно спілкувалися. Взагалі, коронавірусна інфекція, вона уражає перш за все судини. Як я вже казала, в оці є і поверхневі, і внутрішні судини. Безпосередньо я і моя завідувачка, професор Ульянова Надія Анатоліївна, ми проводимо огляди даних пацієнтів в умовах інфекційного стаціонару Волинської обласної клінічної лікарні. І інколи навіть переважна більшість пацієнтів, вони не скаржаться. Тобто все є так, як і було з зором. Але при огляді очного дна ми відмічаємо різні зміни. Від звуження артеріол до наявності крововиливів, до наявності набряків навіть, зорових нервів, ну, які є в комплексі також із неврологічними певними компонентами. Тобто спектр уражень є досить широкий. Але ці ураження, вони німі, тобто вони не дають симптоматики. Але дуже важливо для цих людей діагностика таких уражень, тому що в реконвалесцентному періоді вони до нас приходять, ми коригуємо певну терапію, ми даємо рекомендації щодо гігієни зору і на що вони повинні звертати увагу вдома. Ну, тобто, от в такому плані. Тобто, я правильно розумію, що люди, які останнім часом хворіли на коронавірус, відчували якісь симптоми, пов'язані з цією хворобою, повинні після одужання в першу чергу відвідати офтальмолога, аби перевірити зір? В першу чергу вони повинні відвідати
і офтальмолога в тому числі, і тих спеціалістів, до яких вони мають скарги, або вони відчувають, що щось не так. Але офтальмолог іде так в трійці лідерів, так точно. Я зрозумів. Дякую вам за ту інформацію, яку ви сьогодні надали. Я сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемося для того, щоб далі ще більше поговорити про здоров'я зору, про офтальмологію, тому що тема насправді широка, усі хочуть гарно бачити. І, як ми зрозуміли сьогодні, головне без самолікування, а все-таки зі зверненням до спеціалістів і з максимально точною, достовірною консультацією. Звичайно. Я вам теж дуже дякую за запрошення. Радо всіх проконсультуємо бажаючих. Я сподіваюся, що надана мною сьогодні інформація багатьох людей націлить на профілактичні огляди в окуліста, на те, щоб прийти і перевірити стан своїх очей. І, як казав академік Філатов, сонце повинні бачити всі. Тобто, як би там не було, а ми вам допоможемо це сонце бачити якомога довше і на постійній основі. Дякую вам ще раз. Дякую і нашим глядачам, які протягом цієї години були разом із нами. Я нагадаю, що проект «Телемедицина» традиційно виходить щопонеділка о 20-й годині у прямому ефірі на 12-му каналі. Тому до зустрічі вже за тиждень. Будьте щасливі та завжди здорові!